16-17 марта. Линия танца, город Днепр, набережная Перемоги, 29. И 20 апреля в Театре музыкальной комедии в Одессе пройдет 4-й фестиваль Одесса Гран-при. Влад прям бог реклами, прям сказав так, що я бачу, всі одразу ринулися пакувати речі, костюми, да? Да? Всіх зацікавили змагання, клас, Влад. Ну, я сподіваюся, наші глядачі не так сильно втомилися, бо Влад з самого ранку тут. А хтось є з першого відділення, до речі? Підніміть руки, ні? Ні. Ви з першого відділення? Я хотіла вам дати пляшку шампанського, але вам не дам. Дитячого нема. Зараз усі з першого відділення будуть, я бачу, да? Так, будь ласка, спортивний комісар, я розумію. Да. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пар учасників. Я розумію, було дуже мало часу, але все ж таки просимо динамічніше. Як ви розумієте, ми максимально компактно намагалися розмістити усі категорії, аби в комфортний для вас, у тому числі, час завершити змагання. Ну, а так, бачите, є можливість перепочити тепер у тих, хто дуже швидко переодягнувся, засвітитися і трохи більше пофотографуватися. Є. Давайте, ми вам знаємо. Є, партнер, є. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всі є. Всі готові. Ча. Ще раз покричіть.